Секція дзюдо в Ужгороді налічує близько 120 дітей. Вікова категорія тут від 5 років. Діти разом із тренерами відпрацьовують вправи, після чого, ставши в пари, намагаються повалити на землю один одного. І, як розповідає тренер, дзюдо є олімпійським видом спорту. Більше того, цей вид допомагає отримати оптимальне фізичне навантаження та здобути навички самозахисту. Це олімпійський вид спорту. Прекрасний, красивий, ну, самі посмотрите, ну, дітки в кімоно, в білому, воно і укріпляє силу, дух, діти сильніше становяться, смілее. Ще перед початком навчального року ці діти разом із своїми тренерами займалися у простому тренувальному залі «Падіюну», який знаходиться на балансі Закарпатської обласної ради. Однак вже восени секція дзюдо міської дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 в кількості 120 дітлахів та 4 тренери змушені були покинути зал «Падіюну». По Діюні зараз не тренується майже ніхто, тому що там старший тренер з молодшими тренерами, які тренуються дітей, щось не поділили. Але я думаю, що саме більше була проблема в тому, що вдумали, що всі діти залишаться там. Тобто доказ, хто хороший тренер, це там, де тренуються діти. Причиною цього, за словами заступника Ужгородського міського голови, стало небажання міської секції дзюдо ДЮСШ об'єднуватися із обласною, яка залишилась на старому місці. Наразі тут працюють два тренери та набагато менша кількість учнів, які відвідують секцію. Через це між спортивними школами було розірвано всі угоди, а тому міська секція дзюдо фактично опинилася на вулиці. Та завдяки підтримці Ужгородського національного університету секції вдалося отримати хоч і невелике, однак тепле та комфортне приміщення. Спорткомплексі вузу «Буревісник». До Ужгородської міської ради звернулася обласна дитячо-юнацька спортивна школа з пропозицією ліквідувати в міській дитячо-юнацькій спортивній школі секцію дзюдо із подальшим переходом тренерів до обласної дитячо-юнацької спортивної школи. На загальних зборах нашої міської ДЮСШ номер 1 було прийнято рішення про те, що секція дзюдо функціонуватиме далі в складі Ужгородської міської ДЮСШ номер 1, і лише два тренери захотіли перейти до обласної дитячо-юнацької спортивної школи. Та незважаючи на це, самі діти тренуваннями задоволені. Хоч і кажуть, в старому залі були тренажери, які потрібні для повноцінних тренувань. Наразі ж маленькі спортсмени змушені обходитись фізичними навантаженнями на татамі. Я займаюся 4 роки, мені воно дуже подобається. Я там вже багато медалей виграв. Ну, точно, мені подобається. Я займаюся 2 роки. Мене цей спорт захопив тим, що є ще те, як він мені підходить. На нього є сенс ходити, бо він знадобиться в житті. Я займаюся дзюдо 6 років, зараз 7. Обрав цей вид спорту, тому що мій тато був дзюдоїстом, він тренер мій. Ну, я обрав так іменно цей вид спорту. У нас був більший зал, зараз нас менше, тут не дуже зручно, мало місця і тренажерів нема. Як констатують в міській раді, імовірність повернення міської секції дзюдо до Падіюну досить мала і може бути тільки в її злиття з обласною. Натомість міська влада розробляє план реалізації власного тренувального залу, початковими етапами якого можуть стати спортзали в школах, а в майбутньому – одного залу, де б могли проходити заняття як дзюдоїсти, так і інші споріднені до цього виду спорту секції.